Нифига себе, дельфинарий, да? Коли він дише, я що-то не можу зрозуміти. Що ти кажеш? На п'яту? Мені вже неділю гірю не піднімали з ним. Задом пливе, да?
Іди глянь, Оксан. Це 10 крат оптичне, а потім до 20 це оперну. Цифрове вилучення. Воно не нужне. Ну і все одно круто.
Да. Прикольно? Да, да, вообще. Часто? Угу. Прикольно. А? Прикольно.